Луцька громада у 2024 році виділить на підтримку Збройних сил України більше 500 мільйонів гривень. Відповідне рішення сьогодні на сесії підтримали депутати міської ради. Документ, який передбачає виділення такої суми на підтримку армії, розробила міська рада спільно з громадськими активістами. Він, серед усього іншого, передбачає гроші на ветеранський хаб. Разом з тим, згідно документа, міська рада наступного року відмовляється від капітальних ремонтів. Попри те, що документ був узгоджений, не обійшлося без суперечок. Окремі люди стали вимагати виділити на Збройні сили України з міської казни 1,5 мільярда гривень. Таку суму Рада фізично не може передбачити. Попри об'єктивні аргументи щодо неможливості виділити таку суму, у бік депутатів посипалися погрози. На сесію Луцької міської ради 29 листопада, окрім депутатів, прийшли активісти та військовослужбовці. Цього дня вирішувалося питання, скільки коштів з міської казни наступного року спрямують на підтримку Збройних сил України. Депутати ради з громадськими активістами спільно напрацювали документ, який передбачає, що на підтримку війська наступного року громада спрямує більше 500 мільйонів гривень. 500 мільйонів буде передбачено відразу при формуванні бюджету, а решту спрямують з вільних залишків. Разом з тим у документі передбачили 20 мільйонів на ветеранський хаб. Крім того, міська рада відмовилася на наступний рік від капітальних ремонтів. Я впевнений, що всі депутати нас підтримують, тому що ми проводили зустрічі з вами, і ви всі казали, що наш проект правильний, і ви всі його підтримуєте. Попри те, що документ був напрацьований міською радою спільно з громадськими активістами, не всіх він влаштовував. Депутат обласної ради, військовослужбовець Андрій Козюра, виступаючи з трибуни міської ради, заявив, що з міської казни на ЗСУ треба спрямувати 1,5 мільярда гривень. Встановити, що сума коштів, яка буде виділена з бюджету громади на закупівлю дронів, тепловізорів так далі по тексту, не менше 1,5 мільярда гривень. Друга зміна – це профінансувати волонтерський хаб не на 20, а на 40 мільйонів. І третя зміна – в пункті 8 провести консультації з громадськістю і обов'язково військовослужбовцями Луцької міської територіальної громади. Разом з тим депутат обласної ради пригрозив депутатам міськради, якщо ті не підуть на ті умови, які він пропонує. Якщо ви не все не почуєте і не зробите висновки, то чекайте в гості більш з радикальними пропозиціями, які є сьогодні, і більшою чисельністю. Це хто сказав? Це не погроза, а це слова мої. Я бачу, хтось тут дуже борзий, то я кажу, хватить приміряти пікселі, чекаємо в батальйоні, повоюй трошки, перед тим, коли відкривати рот, коли говорять бойові хлопці. Директор департаменту фінансів, бюджету та аудиту Лілія Єлова наголосила, що суму у 1,5 мільярда гривень з бюджету фізично не можуть передбачити. Адже 55% бюджету громади – це захищені статті видатків. Йдеться про сплату енергоносіїв, утримання шкіл, лікарень та інше. Я хочу сказати, що на сьогодні в нас захищені статті в бюджеті складають порядка 55%. Тобто, якщо в нас на 2022 рік доходи бюджету 2 мільярди 700, то захищені статті складають це десь 1,6 мільярда. Є багато інших видатків, які місто мусить провести, і 1,5 мільярда їх фізично не залишається. З тим, що 1,5 мільярда – це об'єктивно нереальна сума для того, аби її передбачити на ЗСУ, погоджувалися і депутати міської ради. Запитання до вас, пане Андрію. Скільки коштів обласна рада виділила на потреби Збройних сил України? Дозвольте, я звідси скажу вам. Якщо ви знаєте, розпорядником бюджету обласної ради є обласна адміністрація. І депутати, жодної якої розписуються в ручному режимі, відповідно, головою ОДА. І депутати обласної ради не мають відношення зараз до цих коштів. На жаль. І хотілося б також, щоб адміністрація чула нас.
Я розумію, що нам потрібно витрачати якомога більше коштів на Збройні Сили України, на Сили оборони України, але фактично половина бюджету міста – це, напевно, занадто велика сума, яку ви просите. Зважаючи навіть на те, що в державному бюджеті на Сили оборони України передбачено набагато менший відсоток від бюджету. Луцький міський голова зазначив, що сума, яку спрямують на Збройні Сили України у 2024 році – це більше 500 мільйонів гривень. Наскільки ця сума буде більшою, спрогнозувати неможливо. Ми не говоримо, що в наступному році не буде 1,5 мільярда гривень витрачено ЗСУ. Можливо, буде витрачено 1,5 мільярда, а можливо, ця сума буде і більше, ніж 1,5 мільярда. Тому що я хочу звернути вашу увагу на пункт перший того рішення, яке ми запропонували. Пункт перший звучить наступним чином, що вільні залишки, які залишаться після оплати енергоносіїв і обов'язкових платежів, вони будуть всі виділені ЗСУ. Тому до тих 500 мільйонів ці вільні залишки, про які ви говорите, так може буде і більше 1,5 мільярда гривень. Тому сьогодні я з повагою, з вдячністю до всіх військовослужбовців, які тут є сьогодні. Давайте ми сьогодні проголосуємо цей проєкт рішення в такому вигляді, тому що він, ще раз хочу сказати, він передбачає, що всі вільні залишки, окрім обов'язкових платежів, такі як заплатити за тепло в садочку, заплатити за тепло в школі, заплатити за тепло в лікарні, заплатити якісь мінімальні ті потреби обов'язкові, які має наша громада, всі вільні залишки спрямовуються. Тому це і може бути 1,5 мільярда. Ми сьогодні передбачимо 1,5 мільярда, завтра ми не зможемо виконати це положення, тому що ми не знаємо. І ви скажете, ви нас обманули, ви нас кинули, 1,5 мільярда немає. Як ми будемо виглядати в очах людей, в очах суспільства? Депутати міської ради залишили суму, яку спрямують на Збройні Сили України, без змін. Це буде більше 500 мільйонів гривень. Разом з тим, депутати підтримали пропозицію про збільшення фінансування на ветеранський хаб. Сюди буде спрямовано 50 мільйонів. Депутати підтримали і пропозицію щодо консультації з громадськістю у питаннях видатків на Збройні Сили України. Щоправда, і це депутата облради Андрія Козюру не влаштувало. Записуйтесь в піхоту. Тоді, можливо, більше сміливості додається, тиснути правильно. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Дякуємо вам. До слова, деяких військовослужбовців, певно, подивував би графік військової служби депутата обласної ради Андрія Козюри. Бо, судячи з фейсбука депутата, відлучатися з передової він може без проблем. Ось на фото, опублікованому 25 жовтня, він у Луцьку на благодійному аукціоні. 24 жовтня він у Підгайцівській громаді. На фотографії, опублікованій 18 вересня, він фотографується у кабінеті. На окопи це мало схоже. Ось це фото зроблене у ресторані Рані гості, опубліковане день тому. А сьогодні депутат зміг прийти і на сесію міської ради. А ще депутат встигає брати участь у засіданнях партії. При тому, що військовослужбовці не можуть бути членами будь-яких політичних партій, організацій чи рухів. Принаймні, так пише закон. Схоже, військова служба не для всіх є однаковою. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.